Небезпечний та отруйний. Мова йде про борщівник Сосновського. Його сік може спричинити опіки третього ступеня, а запах – запаморочення. Однак боротися з цією рослиною нелегко. Рослина дуже стрімко розмножується, вона швидко росте, власне, тому її як і силосно використовують. Да? Тобто високий ротаційний ріст, там 20 тисяч насінин, це тільки в середньому, там може бути до 70 тисяч. 70 тисяч насінин з одної рослини, ну це дуже багато. Мала яка культура може з цим порівнятись. І добре витримує наші умови. Та навіть доторкнувшись до рослини, можна отримати опіки. Так стало з Олександром. Чоловік рвав траву для кроликів та випадково зірвав листя борщівника. Спочатку нічого, потім через хвилин 15 почало чесатися. І з'явилися піхорі, озабіжки, ну, як 5 копійок. Пухарі у чоловіка минули швидко. Однак він каже, не підозрював, що звичайний сік з листя може викликати опіки. Тому ми поцікавились у пересічних рівнян, чи знають вони про цю отруйну рослину та що потрібно робити після контакту з борщівником. Ні, не знаю, на жаль, не знаю. І навіть не знаю, як він виглядає. Я не без поняття. Як? Ніколи не мала опіки від борщовика. Не знаю. Лікарі дивуються, що люди не знають, як надавати першу допомогу після опіку борщівника, та акцентують – найвразливіші – маленькі діти. Бо граючись на вулиці, можуть випадково доторкнутися до отруйної рослини. Тож медики радять рівнянам – при ураженні. Промити шкіру проточною водою достатньо довго. І оскільки токсичність збільшується під впливом ультрафіолетового променів, то потрібно прикрити цю ділянку, щоб на неї не попадало сонячне випромінювання. У Рівному цю рослину зустрінеш ледь не на кожній зоні відпочинку міста, а винищенням рослини займається міський трест зеленого господарства. На даний момент найдієвішим способом, яким ми боремося, ми його скошуємо. Саме головне його скошувати, чим частіше, тим краще і з часом, я думаю, він знищиться весь. Однак екологи кажуть інше. Якщо ви її скошуєте, рослина запускається програма, те, щоб пришвидшити розмноження. Вона не буде витрачати свої ресурси на там листя, стебло, вона буде витрачати ресурси саме на насіння. Медики та екологи радять не торкатись борщівника. А навіть якщо сік попаде на тіло, краще промити місце та заховати від сонця. Бо ультрафіолетове випромінювання спричиняє опіки. Дарина Гапонюк, Назар Забайда. Новини Рівного.